Так, скажіть імена, прізвище ваше. Плесюк Катерина. Друга? Бондарчук Катерина. Тепер по черзі починаємо читати по команді. Готові? Пишемо. Яка зараз ситуація на Сході? Що думають бійці добровольчих батальйонів про війну? Все, о чому депутат Рівненської облради, який днями приїхав з Донбасу. Далі ексклюзивне відео, без коментарів. Рівненська студентка, яка втратила коханого на війні, пішла служити. Вона зустрічалась майже 3 роки. Кохали одне одного, як усі закохані, мріяли про щасливе спільне майбуття. Потім почалася війна на Сході, і доля безжалісно їх роз'єднала. Людмилі Романюк лише 21 рік, але у ній відчувається незламний характер. Журналістка за освітою підписала контракт на 3 роки на службу у війську. Що спонукало дівчину на такий крок, читайте в інтернеті з Людмилою на сайті Рівне1.TV. На зупинках громадського транспорту у Рівному з'являться нові інформаційні таблички з оновленим графіком руху. Бюджетна комісія Рівнеради це питання розглянула на своєму засіданні і підтримала. Розглянули депутати і програми зайнятості, населення та соціально-економічного розвитку на 2015-2019 роки. Які ще питання розглядали, знає Олена Семенович. Від сьогодні вступники можуть подавати документи до вузів. Абітурієнти можуть подавати одночасно максимум 15 заяв до 5 вирішів і на 3 спеціальності в кожен. Недавно кожним пріоритет. Таким чином вступники можуть позначити, де можуть навчатись найбільше. На Рівненщині, зокрема, працюють 36 вищих навчальних закладів усіх рівнів акредитації, всіх форм власності. Куди вступники можуть подавати документи? Більше про особливості цьогорічної вступної кампанії дивіться у програмі «Наша кишеня». Підвищення. Стоп, дякую.